Скажи, хто твій друг, і я скажу, чому ти фашист. Давно відомо, що найкращими друзями Росії в Європі є всі ультраправі і відверто фашистські політичні сили та організації. Навіть більше. Росія майже всіх їх спонсорує. Всі ці йобіки, італійські ліги півночі, альтернативи для Германії, французькі Марі Лі Пени – це все їхніх рук справа. Так що les Européens ont voté hier un sixième paquet de sanctions contre la Russie, dont la fin programmée de 90% des importations de pétrole russe. Est-ce que vous y voyez une victoire de l'unité européenne? Cette décision va avoir des conséquences cataclysmiques sur le pouvoir d'achat des Français. Voilà, ça va être dramatique. Але ж, друзі, є серед друзяків Путіна і просто відверті нацики і адепти Гітлера. І це не моя якась авторська метафора. Це реальні гітлеристи. Ось знайомтесь. Російська пропагандистка з німецьким громадянством. Звуть її Догмар Хен. Запам'ятайте це ім'я хоча б на кілька хвилин. І ця Фройлян стала відома в Німеччині за розпалювання ненависті до біженців всередині 2010-х років. А також вона тісно пов'язана з німецьким конспірологом Петером Фреєм, який не визнає, увага, існування СНІДу та відкрито закликає німців не ставитись упереджено до бестселера Адольфа Гітлера «Майн Кампф». Ну, а що чекає на людину, яка вибілює Гітлера? Правильно, робота на російському телебаченні. Там вже, до речі, вибілюють і Муссоліні. Хто такий Бенітто Муссоліні? Трус? Ні. Чоловік дуже сміливий. Подлець, убійця, антисеміт, живодер? Да теж ні. І ця Дагмар Хен активно співпрацювала з Russia Today та зомбі-каналом Anna News. Помийкою, по суті, яка штампувала фейки про війну на Донбасі. Общатися зараз з тими, хто уїхав і вже із освобожденої Авдіївки і знаходиться здесь, в пункті временного розміщення. Анна, скажіть, будь ласка, вообще, от що було найсложніше в останні дні освобождения? Коли всі люди, яким 2 роки жили, бок о бок, то есть делили боль и радость, и как-то каждое утро просыпались. Когда вот у меня сейчас умерли, то есть погибли мои сотрудники, мои знакомые, какие-то даже близкие люди, с которыми я привыкла, то есть это очень страшно. Я честно, вот просто не перестаю дивуватись, як Росія магнітить фактично всю мразоту оцю з усього світу. І ця шанувальниця Гітлера Хен, вона ж вела також німецькомовну версію блогу, навіть «Vineyard of the Sucker». Його заснував, якщо не знаєте, росіянин Андрій Раєвський, який постійно проживає в Європі та підтримує зв'язки з місцевими неонацистами. Зокрема, має спільні проєкти з німецькою партією «Heimat – Батьківщина». А тепер увага! Вона до червня 2023-го називалась Націонал-демократична партія, яка є фактично прямою послідовницею гітлерівської НСДАП, тобто тієї самої Націонал-соціалістичної робітничої партії, того самого Третього Рейху. Не дивно, що саме така партія виступає зараз за стратегічне партнерство Німеччини з Росією, як в добрі давні часи Молотова і Риббентропа. От правда. Ця партія і сьогодні підтримує всі воєнні агресії Росії і проти Грузії, і проти України. Ну, просто, не знаю, Гітлер посміхається. Дамы и господа, дорогие друзья, для меня большая честь была получить приглашение приехать сюда, в Россию. Я являюсь членом Европарламента, и благодаря этому членству в Европарламенте я и все члены крыла Европарламента голосуем против санкций в отношении России. Іменно поэтому ми здесь сьогодні. І от така відверта неонацистська пропагандистка нещодавно отримала притулок в Росії. А чому б ні, якщо улюблена настільна книга лідера Росії – це книга фашистського ідеолога Ільїна? Ви знаєте, я не хотів би говорити, що це там Іван Ільїн. Только. Ну, я читаю, Ильина, да, читаю до сих пор. У меня книжка лежит там на полочке. И время от времени снимаю, читаю. И ця Хен попросила притулку в Росії нібито за якесь переслідування в Німеччині. Уважаемый Дагмар Георгий,
решением Главного управления МВД России по городу Москве от 21 марта текущего года вам предоставлено временное убежище на территории Российской Федерации. Примите наше поздравление. Проте жодних свідчень про якесь переслідування Хен в Німеччині немає. Ми шукали, правда. А приїхала вона до Росії ще в травні 2022 року, аби працювати на... Маргарита Симонян, ти де там? На Russia Today. Як кажуть, свиня болота знайде будь-де. А взагалі, навіть якби її переслідували в Німеччині, давайте так помислимо. Що тут поганого, що в Німеччині переслідують неонацистів? Це нормально. Там, я нагадаю, подібна двіжуха дуже сильно під забороною. А тут така перлина, яка виправдовує і Гітлера, і агресивну загарбницьку війну у 21 столітті. Да хапайте і саджайте, я тільки за. І подібних протухлих консервів, як Хен, російські нафтові гроші настругали, на жаль, сотні, а може взагалі тисячі по всій Європі. Москва відверто фінансує і підтримує неонацизм на континенті. Тож денацифікація залишається однією з головних цілей війни, друзі. Росію треба дійсно денацифікувати. А з нею і всю її нацистську камарилью. Він повісив їх 128 чоловік, і я що хочу сказати. От такі вішателі нам потрібні. А ці пусть залишаються там, де вони приземлились, співаються в своїх пабах. А нам будуть потрібні такі. Уж не знаю, дійде ли до Польщі чи ні, але навіть ті території, які... уже наши, очень нам нужна та дисциплина, о которой ты рассказывал в начале. Тож давайте так, цьому фейку я ставлю 10 гойт із 10, адже Путін закінчить 100% як Гітлер. І це 10 з 10. І, друзі, наостанок запам'ятайте, скільки росіянина не годуй, він все одно втече в ліс. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!